Полудень в Україні. В ефірі «Час новин». Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Звільнення українських заручників, які зараз у полоні терористів ОРДЛО, і політв'язнів, утримуваних на території Росії. Такі теми порушить Петро Порошенко під час свого виступу на 72-й сесії Генасамблеї ООН. Окрім того, Порошенко візьме участь у саміті Радбезу ООН, присвяченому діяльності миротворчих місій. Очікується, що там він запропонує свій варіант розміщення миротворців ООН на окупованій території України. Український президент вже відбув до Нью-Йорку. Робочий візит триватиме 4 дні. Петро Порошенко зустрінеться з Дональдом Трампом та лідерами інших держав. Україна і Сполучені Штати відкинули проект ведення миротворчих військ на Донбас, запропонований Росією. Про це заявив посол Росфедерації в ООН Василь Небензя. У Києва Вашингтона до пропонованого Москвою тексту були суттєві зауваження, зазначив дипломат. Українське питання стало предметом переговорів держсекретаря США Рекса Тілерсона і російського міністра закордонних справ Лаврова, які зустрілися на полях сесії Генасамблеї ООН. Подробиць перемовин сторони поки що не розголошують, але відомо, що окрім мирного врегулювання на Донбасі, говорили також про ситуацію на Близькому Сході. Ну і до ситуації на сході України. Вперше після оголошення шкільного перемир'я проросійські бойовики застосували артилерію. Вчора близько 9-ї вечора відкрили вогонь у напрямку Новотошківського на Луганщині. За добу більше 30 ворожих обстрілів. Одного бійця поранено. Сьогодні ворог порушував перемир'я 5 разів. Важкою видалася ніч і для захисників Авдіївки. Окупанти поливали вогнем позиції в районі промзони. Наші бійці змушені були відповідати. Репортаж з передової далі. Укріплення українських бійців під Авдіївкою бойовики накривають вогнем чи не щодня. Напередодні тут найманці били з 82-мм мінометів та зі стрілецької зброї. Одиночні вистріли проводяться. Ми робимо доповідь на штаб батальйону. Поки що на провокації ми не ведемося. Ця позиція під Авдіївкою, як кажуть військові, розміщена на самому нулі. Вона затиснута окопами бойовиків, до них буквально 200 метрів. Іноді виходять десь так на вилазку, кричать там в ліску, хорошо слышно. Напиваються, кричать до кропи нам, що ми хороші, які не очі. Боєць із позивним «Одеса» родом із цього міста. На ремені його автомата напис «Україна – моя земля». У оголошене вже вкотре перемир'я він не вірить. Взагалі-то ще 5 сентября 2014 року перемир'я об'явили. Да. Що то його вже 3 роки немає перемир'я. Ви ж самі це розумієте, вроді все взрослі люди, грамотні, образовані. І слышите, і бачите. Тим часом у підконтрольній Україні частині Донбасу тривають роботи з відновлення інфраструктури. Зокрема, біля Маріуполя будують майданчик для нового підприємства. Уже придбали німецьке мобільне обладнання для утилізації ртутних ламп. Ми розраховуємо так, що центром цієї установки буде місто Краматорськ. Ця установка зможе оказувати услуги для не тільки Донецької області, а й областей, які є наші зміжні. Це Дніпропетровська область, Харківська область, Луганська область. Даніїл Снісар, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Сильний буревій накоїв лиха на Західній Україні. На Буковині шквальний вітер пошкодив лінії електропередач, позривав дахи, повалив десятки дерев і пошкодив автівки. Через негоду виникли серйозні проблеми на дорогах. Вдарила негода і по Закарпаттю. Через буревій практично весь Рахівський і частина Тячівського району без світла. У Рахові знеструмлено місцевий водоканал, тож у місті немає централізованого водопостачання. Рятувальники виїжджали на розчистку доріг майже 30 разів. Одне з дерев впало на залізничні колії. Через це затримався потяг Рахів-Івано-Франківськ. Десятки будинків без дахів, на 12 школах пошкоджено покрівлю. Голова Закарпатської області скликав термінове засідання регіональної комісії з надзвичайних ситуацій. Зачепив, але не так сильно, ураган Прикарпаття, Хмельниччину та Рівненщину. Залишаються знеструмленими 31 населений пункт на території області. З них 18 пунктів знеструмлено повністю і 13 частково. Найбільше в цьому питанні постраждав Рахівський район. В принципі, там і найбільші наслідки цього буревія. Десь дерева падали просто на вулицях. На щастя, трагічних наслідків ці падіння не призвели. Травмованих та загиблих внаслідок цієї негоди, яка була зафіксована вчора на території Закарпатської області, немає.
Вирок у справі про події 2 травня в Одесі сьогодні оголосить Ілічівський міський суд. Для фігурантів справи прокуратура вимагає позбавлення волі до 15 років. На лаві підсудних 19 обвинувачених. Це російські провокатори, активісти і український міліціонер. І ще один фігурант справи у серпні втік до Росії. Нагадаю, у 2014-му проросійські активісти спровокували у центрі міста масові заворушення, під час яких було вбито кількох людей. Сутички переросли в трагедію на Куликовому полі. Там під час пожежі в будинку профспілок загинуло майже 50 людей. Обставини пожежі в одеському дитячому таборі розслідуватиме спеціальна слідча група. Кращі фахівці мають негайно виїхати на місце трагедії, встановити усіх причетних і притягти їх до відповідальності. Таке доручення силовикам дав прем'єр. А наші кореспонденти спробували самі з'ясувати, чому система безпеки закладу, на яку витратили десятки мільйонів гривень, не спрацювала. Корпус дитячого табору вигорів ущент. Уціліли лише фундаменти, металева драбина. У сусідніх будівлях від високої температури повилітали шибки і поплавилися пластикові двері. В лагері по 100 дітей, на лагері немає, залишилися тільки вважати, кухня, уборщики. Тобто руководителі нікого немає. До воріт табору одесити приносять квіти та іграшки. Трагедія, просто трагедія. Як можна було побудувати дерев'яне будівлення і не привести в порядок систему пожежотушення? Чому не було гідрантів? Поліція затримала директора табору, його заступника і керівника танцювального ансамблю «Адель». Жінка разом із своїми вихованцями жила тут. І саме у її кімнаті спалахнула пожежа. Але городяни і батьки не вірять, що в трагедії винні педагоги. Холодное просто отношение, наверное, строителей. Потому что многие пишут о том, что должна была быть пропитка. И тем более дети, наверное, говорили, что бьется током. Про те, що вода у крані б'є струмом, діти скаржилися неодноразово. Поза камерою зізнаються співробітники табору. Ми разом з громадським експертом Владиславом Балінським, який розслідував обставини пожежі 2 травня, оглядаємо аналогічні уцілілі корпуси Вікторії. Перше, що впадає у вічі – електроприлади в кімнаті. Во-первых, эти светильники с пластиковой крышкой, и они в технических характеристиках невозможно их использовать с лампой накаливания. То есть, кроме того, что лампы накаливания вообще нельзя в деревянных домах использовать. В электрощитові кабелі заземлення під'єднані до нуля і замотані звичайною ізоляційною стрічкою. Це і є причина того, що вода била струмом, каже Владислав. Тобто водопровід був під напругою. Далі вивчаємо саму деревину. Он должен пропитываться специальными, специальными составами, которые понижают горючесть, пропитываться под давлением, методом адгезии. Напоминает, ну, необходимая экспертиза, конечно, напоминает просто олифовую покраску. И здание вот с таким типом обработки, оно сгорает от момента сгорания фактически за 4-5 минут. Беремо трохи деревини на пробу и підпалюємо. Лак миттєво спалахує. Я даже не представляю, как можно вот такие вот бревна, вы сами видите, какие бревна толщиной, как может огонь так быстро охватить все это. А ось у мерії уже знайшли крайніх. На думку Труханова, це і не будівельники, і не проєктувальники, а керівництво табору. Внедряємо туди і системи пожежної системи, і системи отоплення, і так далі, і так далі. Но все это нічого не стоїть, як показало. Якщо на місці працює безответственный человек. Батьків постраждалих і загиблих вихованців табору зібрали в обладміністрації. Пообіцяли виплатити компенсації. Але ці гроші не повернуть їм дітей. А питання, чи відповідатимуть перед законом справжні винуватці трагедії, залишається відкритим. Даніл Снісар, Кирило Ящишин, Ігор Попов, новини, телеканал Інтер. Після одеської трагедії у Києві перевірять усі столичні школи і дитсадки на дотримання правил пожежної безпеки. Інспекція, яку ініціював мер Віталій Кличко, розпочинається від сьогодні. Вперше за останні 10 років вертолітний майданчик Інституту серця прийняв авіаційну спецтехніку. Гвинтокрил ДСНС приземлився просто на дах. Ним із Маріуполя привезли 8-річну Поліну. Вона потребувала невідкладної допомоги. А дорогу у швидкій могла не пережити, кажуть лікарі. Пам'ятати про смерть заради життя.
Напередодні на Київщині влаштували День пам'яті дітей, чиї життя забрав рак. Майже півсотні сімей з різних куточків України разом згадували синів, доньок, братів і сестер. Плакали, сміялися, ну а головне, ділилися досвідом, як жити після трагедії. Граються з дітьми, спілкуються і багато усміхаються. Це схоже на велике родинне свято, якби не трагічні історії кожного з цих людей. Тут зібралися сім'ї, чиїх дітей забрав рак. Галина 2 роки тому втратила дочку. Лізі було 14. Маленький Гліб сестричку вже не застав. Просто от обняти по-душевному хочеться тих мам, які пережили, тому що я знаю, як тяжело втрачати дітей, рідних, близьких. И я понимаю их горе, но жизнь не стоит на месте, и мы движемся вперед. Для Украины эта традиция еще нова, она пришла к нам из Англии, и они организовывают тоже Дни памяти для того, чтобы показать этим семьям, этим родителям, что они не одиноки в этом мире. Марія – волонтери, очільниця фонду, що опікується паліативними хворими, безнадійними. 5 років тому дівчина сама пережила втрату. Хвороба забрала її молодшу сестру. Сім'я боролася до останнього. Марія стала донором кісткового мозку. Та врешті лікарі повідомили – жити залишилося лічені тижні. Найтяжче було сказати про це сестрі, згадує дівчина. Вона сказала, я хочу додому і я хочу жити. Скільки в мене є? Їй було 19. У нас було всього 54 доби. Залишилося її життя. Ми намагалися зробити все можливе з того, що вона хотіла. Вона попросила попрощатися з бабусею, з дідусем, з друзями. Вона їм не говорила, чому приїхала, просто вона з ними побачилась, поспілкувалася. Уже півроку, як Марія удочерила маленьку Настю. Переконана, навіть після трагедії треба віднайти в собі сили жити далі. Те саме говорить і отець Георгій, у минулому психолог. Уже 7 років працює з сім'ями, які пережили втрату. Повноцінно дозволити себе це переживати, повноцінно спілкуватися з іншими, не закриватися в собі з цією болю, з цією втратою. Якщо спочатку вони задавали, чому це сталося з моєю дитиною, зараз вони задають собі питання, для чого це сталося, для чого. Це той день, коли вони можуть між собою спілкуватися і можуть розповідати свої дивовижні, світлі, а іноді не світлі історії, як було, тому що це унікальні всі історії. На таку зустріч родини збираються вже вдруге. Багато кому горе, немов підказало, треба допомагати іншим. На згадку про своїх дітей посадили молоді деревця, щоб вкотре довести, попри втрати і біль, життя триває. Поліна Спасенко, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Протести на Черкащині. Жителі Хлистунівки не хочуть, щоб біля їхніх будинків з'явився завод із випалювання деревного вугілля. Підприємства збираються звести на околиці села. І люди побоюються, що нові сусіди добряче попсують їм повітря. Жителі Хлистунівки Городнищенського району не раді новим сусідам. Неподалік від їхнього селища почалося будівництво підприємства з переробки вугілля. А дізналися, що тоді, коли вони почали завозити бочки ці. Ми проти того, щоб нас травили. Ми хочемо, щоб ми дихали, наші діти, наші внуки чистим повітрям. Нещодавно в місцевій газеті підприємці розмістили оголошення про намір запустити виробництво. Обладнання та сировину завезли відразу ж. Побачивши камери, місцева охорона зникла, та й господарі не наважилися приїхати до обурених селян. Випалювати вугілля бізнесмени планують ось в цих залізничних цистернах. Візуально на них не видно ні фільтрів, ні системи екологічного захисту. Тиждень назад було 4, вже 6 стоять. Їм плівати на людей, розумієте? Вони взагалі не обращають ні на кого внимання. Згідно з проєктом, на території колишнього заводу має бути 17 бочок. Люди впевнені, якщо вугілля почнуть випалювати, Хлистунівка задихнеться. Ось так виглядає подібне підприємство в селі Мліїв, того ж Городничинського району. Ми в 2015 році знімали про нього серію сюжетів. Вугілля місцеві підприємці випалювали незаконно. Олена розповідає, що незважаючи на резонанс, бізнесмени лише наростили виробництво. Екологія наша страждає, страждає. Лісів зовсім немає. В нашій окрузі вже лісів не залишилося. І до кого не звертається, всі кажуть про те, що всі різки законні, ніхто нікуди не виїжджає, ніхто нічого не фіксує. У Хлистунівці побоюються, якщо виробництво запустять, зупинити конвеєр вже не вдасться. Співзасновники підприємства – 2 депутати райради. Люди вже зібрали понад 1000 підписів проти запуску вугільних печей і передали їх у райадміністрацію. Дії цих людей, я в грубій формі скажу, наглі, вони впевнені в своїх діях.
Чому підприємці приступили до монтажу обладнання, глава району відповісти не зміг. Каже, важелів впливу на бізнесменів в нього немає. Дозволи на виробництво – прерогатива обласного управління екології. Є тільки заперечення, яких з других пропозицій немає. Тому наша позиція буде однозначно разом з людьми. Усім все. Сьогодні районна влада повинна направити заперечення на видачу дозвільних документів до обласного департаменту екологічних ресурсів. Але якщо екологи видадуть підприємцям дозвіл, люди будуть самостійно блокувати їхню роботу. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Слідом за Ірмою в Атлантичному океані утворився новий ураган. Тропічний шторм Марія щодня набирає сили і рухається на острови Карибського басейну. Вже завтра удару Марії чекають в Пуерто-Ріко. До острова він може дійти у третій із 5 категорій потужності. Визначити точний маршрут Марії поки що важко, втім найімовірніше, що він рухатиметься тим же шляхом, що й Ірма. Ураган Марія набирає силу просто на очах. Буквально кілька годин тому швидкість вітру сягала 150 кілометрів на годину, а зараз вже 200. У ньому дуже багато вологи і він потужніший за Ірму. Потужний ураган пронісся і Румунією. 8 людей загинуло, 70 у лікарнях. Здебільшого жертви стихії з міста Тімішоара. Його околиць – це на заході країни. Про наближення урагану їх ніхто не попередив. Синоптики прогнозували лише дощ. Пориви вітру викорчовували дерева, перевертали автомобілі і зривали дахи будинків. Люди залишилися без електрики і води. Екстрені служби просять жителів не виходити на вулицю. Четверо загиблих і 27 травмованих – це результат аварії туристичного автобуса в Анталії. За попередніми даними, водій не впорався з керуванням і машина впала у провалля. Громадян України серед постраждалих немає, повідомило українське посольство в Туреччині. Підозрюваний у теракті в лондонському метро виявився біженцем з Іраку. 18-річний хлопець жив у прийомній сім'ї. Його опікуни не раз скаржилися поліції, що не можуть із ним впоратись. Востаннє офіцери навідувалися до хлопця лише 2 тижні тому. Його разом з 21-річним спільником затримали наступного ж дня після вибуху на станції Парсонс-Грін. В п'ятницю там постраждали 30 людей. Те, що ніхто не загинув, лише випадковість. Саморобна бомба здетонувала не повністю. Поки що надто рано говорити, чи атака вчинена однією людиною чи групою осіб. Цей рік був для країни надзвичайно важким. Сталося 5 серйозних терактів. Це 6-й. І ще 6 поліції вдалося попередити. 80 людей затримала поліція у ніч проти понеділка в американському Сент-Луісі. Там знову почалися протести через насилля правоохоронців по відношенню до темношкірих. Цього разу масові акції спровокувало рішення суду, який виправдав полісмена, що застрелив афроамериканця. Акція починалася мирно, та з настанням темряви між поліцією і протестувальниками спалахнули сутички. Розлючені мітингарі кидали в правоохоронців камінням і трощили вітрини. Постраждали 11 людей. Стіну плачу в Єрусалимі готують до напливу вірян перед Новим роком за юдейським календарем. Записки до Бога, які паломники залишають у щілинах муру, тепер дістають, щоб звільнити місце для нових. Таку процедуру проводять двічі на рік перед святами Рош-Хашана і Песах. Папірці з проханнями до Всевишнього не викидають, їх закопують на Оливковій горі, неподалік стіни плачу. Храм нефритового Будди в Китаї переїхав, щоправда, недалеко, усього на 30 метрів. Буддійську святиню довелося змістити задля безпеки паломників. Яким чином переміщали вікову будівлю, дивіться в нашому сюжеті. 6 метрів у бік та 30 сантиметрів уверх. Таку дистанцію щодня упродовж майже тижня долав храм нефритового Будди у Шанхаї. Перемістити головну будівлю комплексу буддійської святині вдалося завдяки спеціальній технології. Храм поставили на рейки, і коли його вдавалось підсунути, їх перекладали знову, далі і вище. Щоб перемістити головний зал, ми застосували найсучасніші та найскладніші технології. Наприклад, по-новому закріпили труби, які фіксували п'єдестал статуї Будди у храмі, щоб зробити його більш стійким. Раніше такого ніколи не робили. Відомі фігури Будди, привезені до храму близько сотні років тому з Бірми, і справді лишились неушкодженими. Загалом переїзд будівлі тривав 2 тижні. За цей час вона перемістилась на 30 метрів на північ та на метр угору. На такі заходи пішли для зручності паломників, щоб уникнути тисняви.
Раніше тут було дуже тісно, коли звідусіль з'їжджалися туристи та паломники. Місця було обмаль, це було вкрай незручно. Нове місце храму, як на мене, набагато краще. Рішення перемістити його справді було далекоглядним. Храм Нефритового Будди – одне з улюблених місць туристів у Шанхаї. Щороку його відвідують близько 2 мільйонів людей, а у головні буддійські свята тут не проштовхнутися від паломників. Їх буває аж до 100 тисяч на день. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. День поваги до старості в Японії відзначили спортом. Люди похилого віку у центрі Токіо влаштували зарядку з гантелями і пропонували долучитися усім охочим. Кожен зі снарядів вагою по 0,5 кілограма і зроблений з дерева. У масовій зарядці взяли участь 240 людей віком за 65. Найстаршому учаснику – 100 років. Спортсмени з досвідом кажуть, власним прикладом хочуть показати, як важливо з молоду вести здоровий спосіб життя. До речі, в Японії майже 30% населення – люди похилого віку. Серед країн Великої Сімки цей показник найвищий. У Північній Кореї стартував чемпіонат світу з тхеквондо. Делегації країн-учасниць прибули у священний будинок тхеквондо у Пхеньяні. Північно-корейські ЗМІ повідомляють, що у змаганнях беруть участь спортсмени з 69 країн світу. Спортивне свято відкрили парадом у супроводі військового оркестру. В перший день відбудуться показові виступи спортсменів. Оцінювати вміння прибулих розпочнуть лише завтра. Жіночий старт для справжніх леді. Вихідними у столиці влаштували наймасштабніший забіг «Біжи, як дівчинка». Жінки змагалися задля порятунку дітей, які народилися завчасно. Усі учасниці різного віку і спортивної підготовки. Як усе було, дивіться самі. Сотні дівчат на біговій доріжці готуються до масштабного забігу. Після 2 років у сонячній Одесі суто жіночий спортивний старт перекочував до столиці. Нас попросили его принести в Киев и познакомить киевлян и гостей с этим праздником. Мы выбрали это направление, потому что в беге очень мало женщин. Всего лишь 30% по статистике. И мы решили эту статистику разорвать. Основной забег дистанции на 3,6 километров. Одночасно стартуют майже 400 учасниц. Обмежень для тех, кто бежит, немає. Головне – сильный дух и любовь до спорту. Я очень люблю бег, как это ни странно не звучит, да, я передвигаюсь на коляске, но для меня это важно, принимать участие в таких соревнованиях. Да, я не делаю это физически своими ногами, но я всегда, когда я еду, я представляю, что я бегу, я помню эти ощущения. А ще в дівчат є свої щасливі талісмани. Олена бігом займається 10 років. Вірить у свої сили, але і про особливі символи не забуває. У неї це шапка-жабеня. Це хеппі фрок. У нас просто в сім'ї з мужем наш символ – це лягушонок. Це мій символ і талісман. Ми вважаємо, що лягушата приносять удачу. На старті фінального забігу жіночого марафону мами з дитячими візочками. На питання, чи готова малеча до таких змагань, відповідають. Она уже ко всем маминым выходкам относится хорошо. Мы показываем, что с ребенком возможно абсолютно все. Переможених у жіночому забігу немає. І кожна учасниця отримала медаль. А маленькі пацієнти обласної лікарні Хмельницького матимуть шанс на життя. Завдяки забігу організаторам вдалося зібрати необхідну суму для обладнання, що підтримує малюків, народжених передчасно. Поліна Спасенко, Анастасія Старовойт, Іван Матриченко. Новини телеканал Інтер. Американський актор Алек Болдуін отримав Еммі за пародію на Дональда Трампа. Це була роль другого плану у серіалі «Saturday Night Live», який щотижня виходить на телеканалі NBC. Головні герої серії останнього року – американський президент і його команда. Сам Дональд Трамп не приховує, що не дуже любить такі пародії. І поки що це все. О 17:40 новин буде більше, тож вдалого дня і до зустрічі.